Газові суперечки в області ще донедавна розгорялися ледь не щодня. Мешканці багатоповерхівок перешкоджали встановленню загальнобудинкових лічильників. Головний аргумент – доведеться більше платити. Я покупець, хтось продає товар. Я можу купити один об'єм, хтось може купити більший об'єм. На общебудинковий що виходить? Колгосп. На счетчику это кто сколько индивидуально спалил? В одній сім'ї доходи, у мене, наприклад, пенсія 1200, в когось, вибачте, хтось працює, десь трохи більше може заробляти. Я більше заробляти не можу, тому що в мене чоловік інвалід першої групи після інсульту, 11 років лежить, дитина інвалід першої групи. Я не можу десь заробити більше грошей, розумієте, при цьому моєму бажанні. Газівники набралися терпіння і пояснювали, наявність облікового пристрою – це вимога закону, а відмова від його встановлення тягне за собою збільшення норм споживання блакитного палива вдвічі. Споживач в даному випадку не може відмовити нам від встановлення цього лічильника. Якщо він відмовляється, згідно кодексу газорозподільних мереж, ми таких споживачів маємо повне право або припинити газопостачання, або перевести на граничні норми, які є прописані в кодексі. В даному випадку, якщо це тільки плита, то норма звичайна для споживачів 4,4 куба, а гранична норма 9,8. Тепер ситуація змінилася, кажуть газівники. Подоляни таки прислухалися до роз'яснень і погодилися встановлювати загальнобудинкові лічильники на свої багатоповерхівки. На сьогоднішній день ми вже встановили 295 загальнобудинкових лічильників. Тобто, якщо ми за ціле літо встановили порядка 100 лічильників, то за осінь ми покращили ситуацію. І чи можливо ми донесли до людей все-таки інформацію, як вони будуть розраховуватися по даних лічильниках. І люди зрозуміли, що все-таки лічильники дані потрібно встановлювати. Усього в області мають встановити 471 загальнобудинковий пристрій на блакитне паливо. 300 з них планують встановити вже до нового року. Анна Михайловська, Юрій Чорний, Сергій Захаров для інформаційного випуску.